От у даний час, що би я хотів? Щоб ми не летіли у часі, от сучасному цього світу, в темпі, бігом. Фестіна ленте. Фестіна ленте. Спіши помалу. Даймо час задуматися. Бог не співай, до нас звернуться, ми десь летимо. Бог не співай, нас вислухати молитву, бо ми так бігом молимося, що Бог не співає і почути. Та моліться помалу. Я кажу, навчіться молитися коротко. Я не знаю, як священники на то зреагують, як владики. Але я кажу, практикуйте коротку молитву. Не треба Андрія Крицького канон читати кожен день, що там якимось стати святим. Бог не хоче святих і не любить святих. Я вам відкрию страшну тайну. Бог любить красоту покаяння, а не святість у людині. Ми часом хочемо себе подати святими, і в тій подачі святими ми дуримо людей. Ну, перед людьми показати, які є побожний. Перед священниками показати, який я побожний. Перед владику показати, який я смиренний. Але Бога не треба дурити. Бог простий. І для Бога не цікава твоя святість. Для Бога цікава красота покаяння. І це є простий варіант, що людина повинна засвоїти. І коли це засвоїш, потім далі все йде дуже добре. Дуже добре. Не спішити і показати Богу красоту свого покаяння. Не велич твоєї святості, не довжину твоєї молитви. Але молитва має бути коротка. Коротка. Навіть якщо людина хвора, їй кажуть, їсти потрошки, але часто. І дуже важливо. Йдеш з хати, перехрестився, сказав коротеньку молитву. Господи Боже, благослови мені цю дорогу. Сів в машину, Господи Боже, благослови мене разом з цим автом, аби я доїхав і приїхав. От ця довжина молитви. Навчитися говорити коротко. Бог не любить отих всяких наших, отих таких, як ми любимо нараз молитися, таких. У мене є один такий глядач, мій підписник, розумієш, то просто вершина риторики. Я навіть таких слів не знаю. І він як мені пише звернення, саме його звертання, воно таке довгезне. Апостоли народів, там святителю на погляд чаша душа, Духа Святого. Він так показує все перечислити, розумієш. Я собі згадую, як писали козаки лист турецькому султану. Треба простоти. Має бути все просто, скромно і дуже помірковано. От так я би сказав.